На обличчі втома, в очах жага допомогти і віра в перемогу. Благодійники не втомлюються за першим покликом шукати усе необхідне для військових, які перебувають в гарячих точках, та мирного населення, яке не має змоги виїхати з-під обстрілів ворожих куль. Щодня волонтери розвантажують по декілька тонн продуктів харчування, ліків, речей першої необхідності та військової амуніції. Сортують їх і відправляють тим, хто потребує. Про роботу одного із чернівецьких волонтерських штабів розкаже моя колега. З початку війни багатьом українцям довелось залишити власні домівки, щоб врятувати своє життя і життя рідних. Люди тікали від обстрілів, світ за очі. Якщо раніше волонтери акумулювали всю допомогу виключно на схід України, де майже 8 років точилась війна, то після повномасштабного вторгнення Росії в Україну міст, які потребують гуманітарної допомоги, стало набагато більше. Міжнародні партнери надсилають продукти харчування та речі першої необхідності, аби допомогти українцям в боротьбі за суверенітет власної держави. Також до чернівців допомогу надсилають по церковній лінії та румунська діаспора. З діаспори, з Румунії, ми маємо благотворительні фонди «Руки милости», та через Хільфі організація ми привозимо фури помощі, і теж ми працюємо з адміністрацією, ті, які потреби, і там ми можемо допомогти, на ті склади, і тут, щоб відправити тим людям, які нуждені. Усі ті списки, які пишуть армія, волонтери, в тому числі наш обласний штаб біля обладміністрації на вулиці Бандери, 11, стараємося по максимуму задовольнити. Дуже сильно допомагають румуни, напевно, з усього Євросоюзу, незважаючи на те, що це не найбагатша країна, вони чи не найбільше сюди відправляють. Про потреби українців, які не мають змоги вийти з укриттів та виїхати із зони бойових дій, дізнаються від волонтерів на місцях, розповідає Костянтин Кучурян. У нас є телефон гарячої лінії, теж є сайт церкви, і дуже багато волонтерів, які працюють там з церков, вони скидають, дають нам списки нужд, і ми тут обрабатуємо їх і відправляємо ті чи інші продукти чи медикаменти тим людям. Окрім того, потреби отримують і від інших волонтерських штабів Буковини. Тільки що ми відвезли частину, потрібні навіть водійські аптечки, з них вони формують військові аптечки. Попри те, що чимало країн надають допомогу, гострою залишається потреба військової амуніції та медикаментів. Багато із закордону допомагають і через знайомих, і ті фонди, і церкви із Англії, із Німеччини, Іспанії. Все одно не вистачає таких ліків, які є в масі дуже потрібні для армії. Тобто кровоспинні, целокси, знеболювальні. Навіть от тільки що повернувся з штабу, навіть жгутів не вистачає. Люди, волонтери вручну нарізають з жгутів, які призначені для закріплення вантажів. Щодня волонтери відправляють допомогу, а в зворотньому напрямку, ризикуючи власним життям, вивозять жінок та дітей. Вчора ми відправили 8 бусів помощі. В першу чергу це продукти та ліки. І обратно ми возимо людей. Та попри втому, вони щиро вірять, що в єдності сила і тільки протягнувши руки милосердя, можна врятувати людське життя. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.